Осмислення культури почалося тоді, коли стало зрозумілим, що існує не якась одна культура, а що існує різноманіття культур. Усі культури гранично самобутні, а відносини між ними швидше протидія, ніж взаємодія. Але контакти культур зростають. І ці контакти не можна просто пояснити економічними чи соціально-політичними чинниками. Все більше відчутною ставала потреба знайти дійсні підвалини і економічних, і політичних, і соціальних процесів. І тут з'ясувалося, що саме культура є оцим підґрунтям. Сам термін культурологія вперше вжив німецький хімік Освальд, але життя йому дав американський антрополог Леслі Уайт. Він вважав, що культурологія повинна стати самостійною дисципліною, і з його легкої руки термін цей так і закріпився в гуманітаристиці. До речі, у Британській енциклопедії соціальних наук культурологія – це галузь антропології. І в тій же за рубежем більшості випадків саме культурологія і розвивається в формі культурної антропології. При цьому, що цікаво, коли і говорять там про культурологію, я маю на увазі західні країни, то мають на увазі не науку в одиничному числі, а науку про культуру в множині, так, як науки про культуру. І вони нічим особливим не поєднані. Але якщо вже правди історичної не приховувати, а говорити про неї, то мабуть, треба віддати належне феномену неокантіанства, де науки про дух, науки про культуру були відокремлені від наук про природу. В наш час і в нашій країні культурологія зараз викладається і в вищих навчальних закладах, і цикли культурологічних дисциплін викладаються в школі. І в нас багато хто називає себе культурологом. При цьому ми не завжди замислюємося, а хто такий культуролог? Ну, можна сказати, це фахівець з культури. Ну, до когорти таких фахівців з культури можна зараховувати і літературознавців, і мистецтвознавців, істориків, філософів, соціологів. Тобто будь-хто, хто займається питаннями культури. З таким успіхом, мабуть, можна було б назвати культурологом і інженера. Техніка теж явище культури. Але що додасть до професійної знання термін культура? Я вже говорив про це, коли звертав увагу на сутність культури і як вона пов'язана із формами мистецтва. Тут, мабуть, можна провести певну паралель з природознавством. Природознавство – це єдина наука, чи це загальна назва різних природничих наук – хімії, фізики, математики, біології. Але жоден фізик, хімік, біолог не дасть відповіді на одне простеньке питаннячко. Що таке природа? Усі відповіді цих науковців будуть стосуватися конкретних виявів природи, яка в цьому плані є система фізичних, біологічних і тому подібне явищ, які є байдужою стосовно людини об'єктивністю. Щоправда, природа може мати і інший вимір, а саме вимір культурної цінності.
В цьому плані це вже не байдужа до всього об'єктивність, а реальність, що постає в антропологічному вимірі, тобто у її відношенні до людини і у ставленні людини до неї. Ще більше це стосується культури, яка постає не лише як усвідомлювана реальність буття, але й як цінність для людини. Остання і знайде своє відображення в ідеї культури, яка, по суті, розвивається, починаючи ще з часів Риму, як я вже говорив. Говорячи про культурологію, слід, мабуть, звернути увагу на те, що в нашій країні є ціла низка університетів, де культурологів готують як професіоналів. По суті, в кожному регіоні України є такі університети, де готують культурологів. І тут, мабуть, варто хоч трішки сказати про те, а що ж таке культуролог? Ну, перш за все, що стосується його підготовки. Культуролог отримує ґрунтовну, всебічну, гуманітарну освіту в галузі культурології, філософії, історії, теорії мистецтва. Культуролог – це універсальний, різнобічний гуманітарій з фундаментальними знаннями в галузі культури, як сучасного, так і минулого. В професійному плані культуролог – це викладач, це вчений, це дослідник, який займається питанням порівняльної культурології, культурної взаємодії, суспільствознавства, історії, теорії культури. Тобто це на даний час найбільш ґрунтовно підготовлений гуманітарій. Не дивно, що випускники таких факультетів чи таких кафедр, вони в багатьох випадках досить цікаві посади обіймають, займаються креативною діяльністю, тому що, мабуть, серйозне студіювання саме культурології і формує, з одного боку, критичне мислення, а з другого боку, креативне мислення. Це те, що є вимогою нашого часу. На цьому я закінчу наше таке загальне перше знайомство з культурою і з культурологією. Дякую за увагу.